долю міста опалювального сезону і своє бачення ситуації, наслідків певних політичних рішень Світловодської міської ради. Я сьогодні зібрав позачергову сесію Світловодської міської ради, на яке було винесено декілька питань. Перше питання про продовження опалювального сезону 16-17 року. Я завітував два рішення прошлої сесії по оцінці роботи як такої, що негативна, заступника СУЖКГ Нестеренко із пропозиції звільнити займеної посади та скорочення відділу аудиту на дві одиниці і теж оцінки роботи аудиту як такої, що не є задовільною. Ці питання по закону вирішуються слідуючим чином. Після чергової сесії міському голові дається 5 днів на підписання рішень сесії. На протязі 5 днів він вирішує, підписувати рішення сесії чи ветувати його. Якщо в нього є об'єктивні або, може, суб'єктивні підстави заветувати рішення, то ця процедура проходить слідуючим чином. Він ставить завдання певним підрозділам. От в даному випадку я поставив підрозділу юридичному. Підготувати юридичну мотивацію в частині прийняття рішення Світловодської міської ради про звільнення двох працівників служби аудиту і заступника з питань житлово-комунального господарства Нестеренка. Які мотиви в мене були заветувати це рішення? Перше. Як на мене, може, суб'єктивно, але я вважаю, що об'єктивно, Нестеренко попрацювала цей рік дуже гарно. Ну, не рік, а менше року, тому що вона прийшла на посаду в кінці січня. Що було нею зроблено? Як на мене, вперше за всі роки існування Світловодська було узаконене сміттєзвалище. Це ініціатива, і ми сьогодні маємо документи, виділена земля, ми маємо вже юридично оформлене сміттєзвалище. Друге, вона зараз працює і пройшла вже майже всю дистанцію з оформлення нового кладовища. Це в районі Павлівського полігону, тому що, на жаль, місто Світловодськ зменшується, а наші кладовища ростуть. На жаль, зараз така демографічна, економічна ситуація. Отеж за ініціативи там зроблена дуже велика робота, і вона фактично підійшла вже до юридичного оформлення, виділення земельної ділянки і підписання документів на нову територію кладовища. Крім того, в цьому році дуже багато зроблено, може суб'єктивно, як на мене, поточного ремонту доріг міста Світловодська. І от дивна картинка. Я влітку переконував і просив депутатів, що давайте, шановні, якось швидше приймемо рішення, погодимо, пройдемо тендерну процедуру і почнемо ремонтувати дороги. Тоді мені всі казали, що не треба, в нас гарні дороги, в нас все окей. Я не буду називати зараз жодне прізвище. Але тоді ситуація складалась так. Зараз складається все навпаки. І сьогодні одне з рішень, яке запропонувала одна з депутатів, розглянути питання ремонту дороги в районі 9-ї школи і зобов'язати виконавчий комітет міської ради провести ремонти там, ну таке от. І господарське, і політичне рішення. Його проголосували це рішення. Добре. На сьогодні саме важливе рішення і саме важливе питання, яке залишилось невирішеним, це перспектива опалювального сезону в Світловодську 16-17 рік. Я був 1 числа в місті Кропивницькому, взяв з собою секретаря міської ради Світловодської Сап'янова Юрія Олександровича, і я ініціював цю зустріч з головою обласної державної адміністрації, з обласним прокурором, з начальником СБУ, був заступник голови обласної ради Гугленка, перший заступник, і був начальник управління юстиції Кіровоградської області Гуцул. По яким питанням я хотів, щоб провести спілкування і зустріч? Перше питання – це питання ситуації, яка склалась на Світловодську область. І зараз я це питання більш розширено і детально проговорю. Ви вже чули від мене, що коли я прийшов на посаду міського голови, то
Одне з перших, що я взнав, мені зателефонував бувший керівник Укрінбанку Клименко, сказав, що пане мер, у вас великі проблеми. Я приїду до вас, потім ми поспілкуємося. І коли він приїхав, він розказав, що котельні закладені в іпотеку в Укрінбанку за 6 мільйонів гривень. Потім котельні вчасно не проплачені проценти, відсотки по кредиту, і ціна вже питання десь близько 7,6 мільйонів. На сьогодні Укрінбанк є в стадії санації, і фактично наші котельні перейшли в управління Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. От розуміючи всю цю ситуацію, я вже в січні, в грудні була за моєю ініціативою створена депутатська комісія, яка почала займатися ситуацією по світловодспобуту, по котельним. А в січні я написав листи на голову обласної адміністрації, на прокурора області, на голову обласної ради з проханням втрутитись в ситуацію, на прокурора і якось вирішувати це питання. В лютому, 15 лютого, була спроба рейдерського захоплення нашого підприємства. Десь о 5 ранку мені зателефонували, що якісь хлопці спортивної статури захопили прохідну, заблокували охорону, не пускають колектив. Я приїхав на підприємство, був вже там начальник відділу поліції наш Гулий. Були депутати, були представники колективу, і нам разом вдалося фізично витиснути ту компанію. І тоді до мене в кабінет приїхали представники, начебто, від керівництва Політрейд Андросов і Михайлик. Ну, кажу, хлопці, що ми будемо зараз проговорювати? Предмет наших домовленостей. Ну, вони так не сформували свою думку. На цьому наша зустріч закінчилася. На підставі чого ці хлопці зайшли на підприємство? Був підроблений протокол засновників фірми СП ТОВ «Світловодспобут». По цьому протоколу представник начебто Політрейду звернувся до реєстратора в Олександрії, там його не зареєстрували, і в Кіровограді. Я забув прізвище реєстратора. Цей протокол був прийнятий до виконання і пройшла реєстрація. І фактично от на 15 лютого в реєстрі вже світилось прізвище Михайлик. Розуміючи цю ситуацію, 16 лютого я скликав позачергову сесію Світловодської міської ради в Палаці культури. Прийшли громадські організації, прийшло багато стурбованих представників громади. Стояло одне питання. За поданням представників громадських організацій і депутатських груп про недовіру бувшим керівникам підприємства Єрьоменко і Михайлику. Це питання було розглянуте і одноголосно рішенням 27 депутатів проголосовано. Таким чином, депутати, які представницький орган, які волю громади голосуванням висловлюють від імені міської громади, висказали свою позицію, проголосувавши певне рішення. Я це рішення підписав, які події відбувалися далі. Розуміючи складні ситуації і юридично, і політично, і розуміючи, що колись прийде осінь і зима, і треба буде продовжувати роботу підприємства, і влітку готуватися, і взагалі проводити певні процедури, я почав з березня писати запрошення до представників Політрейда про зустріч. Таких запрошень на сьогодні було відправлено 5. Остання зустріч була призначена на 27 жовтня 2016 року, на 14 годину. Ні на одну зустріч представники Політрейду не приїхали. В жовтні мене і Дмитришина, директора підприємства «Політрейд» «Світловодспобут», запросив на зустріч перший заступник голови обласної державної адміністрації Коваленко Сергій Петрович. Не пам'ятаєте, як це було число? Десь неділі назад. На 17.30 була призначена зустріч.
Я взяв з собою ще Сап'янова Олександровича, як представника Світловодської міської ради, який очолює депутатський корпус, який є представником від депутатського корпусу. Ми не спізнилися. Я людина пунктуальна і поважаю своїх, скажімо так, партнерів. З того боку було запізнення, нам довелося чекати десь до 20:30. О 20:30 відбулася зустріч, був Єрьоменко Олександр Сергійович, з Києва приїхав. Ну, як на мене, зустріч була не, ну, геть не конструктивна, там були певні вимоги тільки. Директор з боку політрейда, прозвучало прізвище Михайлик. На що я прокоментував, що є рішення Світловодської міської ради, де висловлена недовіра до прізвища Михайлик, до Михайлика як директора. Зустріч закінчилась, рішення не було прийнято. Я до цього шукав вихід з ситуації, і після цього, розуміючи, що ситуація дуже складна, шукав вихід. Ну, разів 5, мабуть, я вже виїжджав з Дмитрий Дмитричем в Київ, без нього виїжджав в Київ, пробуючи вирішити це питання. От як на мене, чому зараз так ситуація в депутатському корпусі збуджена і йдуть певні непорозуміння з міським головою? У нас зараз є дві кримінальні справи. Одна кримінальна справа по управлінню освіти, друга кримінальна справа по СП «Світловодспобут». Перша кримінальна справа в частині певних порушень по харчуванню і роботі управління освіти. Є вже постанова судді слідчого, є проведена фінансова інспекція і акт фінінспекції, де вказано, що є серйозні порушення з боку керівництва управління освіти. І одним з пунктів міському голові запропоновано розглянути питання звільнення начальника управління. Друга кримінальна справа йде по Світловодспобуту. З приводу закупівель автомобілів, катерів, налічування кредиту, переведення котелень з комунальної власності в приватну шляхом підробки документів. І от зараз, мабуть, ці дві справи підійшли до того, що їх прокуратура і слідчі не об'єднають в одну. Тому що і там одні ті ж фігуранти. Прізвища називати не буду. Як відбулось відчуження комунального майна громади котелень всіх? Директор Світловодспобуту подає заяву на керівника Світловодської міської ради, в той час обов'язки виконував секретар. Заяву слідуючого тексту, що прошу взамін втраченого свідоцтва права власності видати дублікат. Це питання виноситься на виконавчий комітет Світловодської міської ради. Готується рішення, і замість комунальна власність в цьому рішенні прописується приватна власність. Таким чином, знову ж таки, не хочу давати оцінку, чи в оману були введені члени виконавчого комітету, чи може вони це робили умисно. Ці висновки зробить уже слідча бригада. Було проголосовано видати дублікат свідоцтва з формулювкою «приватне право власності». Як на мене, то ця процедура трохи інша. Коли втрачається документ на право власності в той час, то тоді ці питання вирішувало наше Інтербюро. От тоді звертались туди з такою заявою. Інтербюро, маючи оригінал, перший оригінал документу, видавав дублікат. І він тоді, не знаю, юридично, мабуть, розуміючи всю кримінальну відповідальність, не прийняв би таке рішення підробити право власності в документі. Тому що там одна особа видає і несе кримінальну відповідальність. Тут відповідальність була колективна. От члени виконавчого комітету, проголосувавши певне питання, прийнявши певне рішення, колегіально і колективно відповідає. А потім секретар підписує це рішення. Або не підписує, знову ж таки, ветуючи, або не ветуючи. І от маючи вже дублікати на приватну власність котелень, підприємство тоді бере кредит на 6 мільйонів гривень, закладаючи майно Світловодської міської громади в іпотеку, фактично обкрадаючи міську громаду. Далі там частина цих коштів через
Координаційний центр була обналічена. Ну, там ще багато питань, які на сьогодні не мають пояснення, тому що ще йдуть певні слідчі дії. От на сьогодні ситуація така, що з одного боку є колектив, який на протязі літнього періоду прикладав всі зусилля, щоб підготувати підприємство до опалювального сезону, працюючи без вчасно виплаченої заробітної платні, без достатньої кількості технічних засобів і матеріалів. От фактично на одному голому ентузіазмі, підготувавши підприємство до опалювального сезону, і на сьогодні, маючи таку ситуацію політичну, і декілька разів я приїжджав в колектив, зустрічався з колективом, приїжджав секретар, коли я був з Дмитрішиним Дмитровичем в Києві. І от колектив свою позицію сформував чітко, що перше, на умови політрейду колектив не піде. Друге, от остання інформація, сьогодні був Леонід Юрійович, він зараз тут присутній, потім надам йому слово. Він проговорив, що є рішення профсоюзного комітету підприємства «Світлоспобут» слідуючого характеру, що колектив погодиться на посаду директора, який буде затверджений протоколом загальних зборів, тільки в тому випадку, якщо дві сторони засновників, з боку Світловської міської ради міський голова, з боку політрейда прийде директор з паспортом і з витягом з реєстру, що він є директор політрейду, і представлять нову кандидатуру директора на посаду Світловодспобуту. Коли я був в Кіровграді і губернатор проводив нашу нараду, я сподівався, що будуть підняті питання і проведення певних кримінальних слідчих дій. На жаль, цього не відбулося. Питання розглядалось тільки в частині політичній. Чому не вирішується питання підписання протоколу загальних зборів? Я повідомив голову обласної адміністрації, що, на моє переконання, дуже серйозна проблема в частині можливості доведення ситуації з політичної до технологічної, техногенної. І от на сьогодні в мене ще є розуміння цієї небезпеки. Тому що, на щастя, сьогодні ми можемо вирішувати питання підняттям руки, збираючись на третьому поверсі в сесійній залі. Якщо, не дай Боже, трапиться ситуація техногенна, то тоді депутати вже не будуть приймати ніякі рішення. Тоді визначається ситуація як така, що вимагає термінового вирішення, надзвичайний стан. І ми бачили всі приклад Алчевська, коли там порвало труби, була ситуація розморожена, і тоді вся країна рятувала то місто. Приганялись великі дизельні дуйки, бензинові дуйки, обігрівались будинки, таким от шляхом там поетапно на протязі більше місяця запускалось це місто. Не дай Боже, ми ситуацію доведемо до такого. Я проінформував присутніх голови обласної державної адміністрації, що колектив може просто збунтуватись, написати заяви на звільнення і покинути підприємство. Підприємство першої категорії складності. Там ідуть газові труби середнього тиску, там поряд житлові квартали. І я розумію цю ситуацію. Постараюсь зробити все перше, щоб місто було з теплом, друге, щоб, не дай Бог, ми не дійшли до ситуації, коли може виникнути надзвичайний стан. Спілкуючись з колективом, я завжди дякую колективу, тому що колектив в цьому році, 15-16 рік, опалювальний сезон, вони спрацювали напрочуд гарно. Я маю на увазі фінансовий результат року. От за рік колектив зміг заробити 13 мільйонів гривень. Чому я можу це сказати з повною відповідальністю? Перше, дебіторка, це дебіторська заборгованість за борги за газ, зменшилась на 12 мільйонів. Я правильно кажу? На 13. Ну, 1 мільйон – це штрафні санкції, де? А 12 мільйонів – це борги за газ. Це фінансовий результат роботи підприємства. По факту, якби підприємством керували економічно і політично правильно, воно завжди було б прибуткове і не було б затримок по зарплаті. І взагалі місто могло б вже поміняти труби теплотрас на попереднє утеплення, поміняти
певне зношене обладнання на котельних і мати серйозні гарантії того, що не буде відбуватись певних технічних, техногенних випадків на підприємстві. От на сьогодні, посідаючи посаду міського голови і будучи обраним міською громадою, я розумію, що ситуація от в цій частині господарства міста дуже складна. На сьогодні підприємство не є комунальним. І міська рада, і міський голова впливають тільки на певні політичні рішення, на підписання певних протоколів. І в своїй частині тільки 50% маючи голосів, вони можуть пропонувати кандидатуру директора, там, якісь певні рішення. Але без доброї волі згоди другої сторони ні одне з рішень не пройде. Воно буде заблоковано. По статуту сторона повинна мати 60%. 60 плюс одна акція. Тоді юридично рішення може прийніматися. От на сьогодні така ситуація. Ми з депутатським корпусом, розуміючи ще в січні цю ситуацію, почали роботу над виходом з ситуації із співзасновників СП ТОВ «Світловодспобут». Перше. Ще коли був живий громадський діяч Віталій Куцевич, він домігся скасування реєстрації підприємства ТОВ «Світловодспобут» в суді. І на сьогодні є рішення, що підприємство СП ТОВ «Світловодспобут» створено незаконно. Це іменем України визнав суд. Далі, ми створили два комунальних підприємства. Теплокомуненерго, розуміючи, що це вірний шлях, це комунальне підприємство на 100%, ми зможемо передати обладнання на ці підприємства, перевезти туди людей, знайти якісь кошти, щоб наповнити обігові кошти на перший період і почати працювати. Далі, я вже казав про те, що я надсилав запрошення на зустрічі, тому що я готовий до комунікації сідати і проговорювати питання і шукати вихід з цього тупікового стану. Крім того, я ще розказував, що йдуть паралельно кримінальні справи, які будуть завершені, теж буде дана юридична оцінка діям певних посадових осіб. І от як на мене, те, що сьогодні відбувається в сесійній залі, то я можу сказати відверто, я відповідаю за свої слова, що зараз частина депутатів просто відпрацьовують отримані кошти. Просто, банально відпрацьовують отримані кошти. Я зустрічався на протязі неділі з депутатами, і так от, та ви ж розумієте, ну, нормальні в нас зустрічі, все, не було такої напруги, як то в залі. Що все нормально, ми відпрацюємо, а потім далі підемо і все. І сьогодні ви були присутні на сесійному засіданні, я просто просив депутатів підтвердити, перше, мої повноваження, а друге, надати мені право від імені Світловодської міської громади і Світловодської ради приймати рішення, якщо так трапиться, уже в ключі пропозицій політрейда. Тому що я розумію, що питання не може зависнути. Для політрейда воно може бути підвішеним, для міської громади – ні. І розуміючи ситуацію, відповідаючи за стан міської громади, я мушу шукати виходи з цього питання. І політичні, і юридичні всі виходи. І повірте, я їх шукаю. Отака ситуація на сьогодні. Фактично нас, от, громаду міста Світловодська, міського голову і міську раду загнали в тупік сьогодні. Завтра 5 число, я, мабуть, буду в Києві завтра шукати там якісь комунікації, все-таки, щоб питання було вирішено. І може воно буде підписаний цей акт. Не акт, а договір на поставку газу. Одна частина питання – це підписання протоколу зібрання засновників. Це одна частина питання. І тут добра воля обох сторін. Перше – приїхати на зустріч. Друге – визначитись. Ми залишаємо Дмитрішина. Но Михайлик не проходить 100%, тому що міська громада йому недовіру висловила. Якщо не проходить Дмитрішин, тоді які пропозиції? Це перша частина питання. Друга частина питання. Підписаний протокол загальних зборів з печаткою Світловодської міської ради і представника політрейда з довірністю і з своїми повноваженнями придається до реєстратора, заноситься в реєстр і потім на підставі цього протоколу «Нафтогаз» підписує угоду. Друга частина питання. На сьогодні НАК «Нафтогаз» як комерційна структура, керуючись своїм статутом,
Законом про господарські підприємства. І маючи в складі наглядової ради трьох американців, трьох директорів з американської сторони і тільки двох з української, колегіально приймають рішення. І от американська сторона нас потихеньку підводить до нормальних умов праці господарських товариств, підприємств. І вони не можуть керівництво НАК «Нафтогазу», там, директор чи виконавчий директор, просто підписати документи, це договір з світлопобутом, без юридичних документів, які є в реєстраторі. Якщо директор підписує, то його наглядова рада просто подає на звільнення. Ну, нас заставляють рухатись туди, куди треба вже. По здоровому глузду і по певним економічним і фінансовим законам розвитку громад, промисловості, території. Сьогодні виступав Дмитрий Дмитрійович на сесії і доповідав депутатам, інформуючи їх, що прийнято рішення депутатами. Як на мене, то воно популістське. Чому популістське? Я за те, щоб надавати послуги всім. Але за послуги треба платити. Фактично депутати проголосували за те, щоб політично підключити гуртожитки. Я за те, щоб їх підключити. Але от таким чином ми дали приклад і розуміння добросовісним мешканцям, які сплачували за послуги, що можна не платити за послуги, отримати цю послугу. Тому що по факту за прошлий рік заборгованість збільшилась за надані послуги на 344 тисячі. Що відбулося насправді, по факту? От рішенням Світловодської міської ради борги гуртожитків розкидані на всю Світловодську громаду, на добросовісних платників податків, на тих, хто наповнює бюджет, на тих, хто живе в багатоповерхових будинках і добросовісно сплачує за спожите тепло. І тепер от ситуація така, що можна не платити, Світловодська міська рада проголосує, і ми отримаємо послуги. Але не може це відбуватись на протязі довгого часу. Світловодський міський голова тут шкури вискакує, щоб наповнювати бюджет, збирає комісії по податкам. І ми маємо вже непогані досягнення. Я про це буду звітувати 12 листопада на зустрічі з громадою в Палаці культури. Буду розказувати все, що відбувалося. А з другого боку, є популістські рішення. І от я бачу, як у директора підприємства, який з колективом спрацювали супер, знімаю шляпу перед колективом і директором, у нього опускаються руки. Тому що вони б'ються, заробляють кошти, надають якісні послуги. І в цьому році, я, мабуть, не помилюся, що це один з кращих років, як запускалось місто по опаленню. Це був короткий фактично період. І не було в нас серйозних колізій і колапсів. І я сьогодні їду на роботу і чую, що одне з міст Запорізької області геть не отримує тепла ще. Воно не включено взагалі. І ще багато міст, де 10, 20, 30% житлового і комунальних споруд не підключені до отримання тепла. У нас на сьогодні є декілька там поривів. Зараз працюють хлопці над усуненням цих проблем. Але по факту ми підключили всі будинки, навіть Приморська 74, де два стояка, там вони зруйновані, люди не живуть, і той адрес вже підключений. Таке питання. Я зараз надам слово Дмитрію Дмитрійовичу, потім Леоніду Юрійовичу, а потім відповімо на ваші питання. Доброго дня, шановні світловодці. Як казав Валентин Валентинович, на підприємстві дійсно сложилась складна ситуація з непідписанням договорів з НАК «Нафтогаз України». На самом деле сейчас предприятие берет газ у организации «Кировоградгаз» без договоров. Поэтому есть серьезная проблема на данном этапе. Это приводит к дефициту, дебалансу природного газа со стороны «Кировоградгаза». И поэтому они вынуждены будут у нас 7 числа приехать и отключить газ на всех котельных города Светловодска. Значит, и плюс, помимо этого, есть угроза того, что весь газ, который мы уже потребили, будет умножаться с коэффициентом 2, соответственно, предприятие будет нести очень серьезные большие потери в деньгах и, соответственно, будет произвести до того, что предприятие может оказаться на грани банкротства. Как бы предприятие, коллектив, я лично, мы не готовы к этому шагу, чтобы принимать газ по коэффициенту 2, поэтому сейчас все усилия делает и Валентин Валентинович,
и все предприятие для того, чтобы подписать действительно эти контракты на поставку газа с компанией «Нафтогаз Украины» и как-то решить эту проблему. На самом деле, я хотел бы вам немножко цифр сказать, какая была ситуация у нас в 2015 году, из-за чего такие возникли проблемы, что у предприятия арестовали счета, и предприятие практически было, фактически было заблокировано для нормальной хозяйственной деятельности. Вот я вам назову цифры. За 2012 год задолженность предприятия перед «Нафтогаз Украины» составляла 1,8 миллиона гривен. 2013 год – 8 миллионов. 2014 год – 12 миллионов. 2015 год – 6 миллионов. Итого сума… Пожалуйста, вы пришли в 2014 году, да? В 2015. В 2015 году и уменьшили уже до 6. Долг был 28 миллионов. 28 миллионов 335 тысяч. Значит, что мы сделали, какую оплату, какая у нас прошел, так сказать, баланс. Значит, с 1.04.16 по 19.09.16 предприятие смогло оплатить долги за 2012 год, 2013, 2014, 2015 в общей сложности на сумму 12 422 тысячи, в том числе пенев и штрафов 929 тысяч. На сегодняшний момент цифра задолженности за 2016 год – 0. Переплата по категории населения 409 тысяч. И общий долг предприятия сейчас составит без пенев и штрафов 17 229 тысяч. То есть 28 миллионов, учитывая, что еще пошли текущие платежи, долги, мы сократили задолженность до 17 229 тысяч. То есть как бы есть вся тенденция к тому, что предприятие живое, и оно может работать. Может работать не только для того, чтобы поддерживать себя как-то на плаву в такое трудное время, но в то же время давать какие-то дивиденды и городу. Значит, до летних каникул народных депутатов был принят законопроект 2706, который предполагал реструктуризацию долга предприятия, которое снабжают города теплом, реструктуризацию долга на 60 месяцев и при условии четкого соблюдения долга реструктуризации списать пени и штрафы. Значит, депутаты этот закон проголосовали. Но, к сожалению, президент наложил вето на этот закон, и предприятиям не разблокировали счета и не дали возможность нормально подготовиться к отопительному сезону. Сейчас идут переговоры депутатских фракций. Мы не раз выезжали в Министерство Минэкономразвития. Там очень большая идет сильная поддержка для таких предприятий, которые оказались, вот как наши, в такой ситуации. Для того, чтобы как-то разблокировать, решить эту проблему. С арестованными счетами невозможно нормально не подготовиться к отопительному сезону, не сделать никакой модернизации. Соответственно, невозможно заплатить налоги, и предприятие наращивает долги по налогам, по зарплате, и ни о какой модернизации, ни о какой замене трасс или энергосберегающих систем вопрос не стоит. Поэтому вот на данном этапе это все еще находится в разработках, и «Нафтогаз» уже начинает потихонечку решать вопросы, чтобы действительно реструктуризировать эти долги и пойти навстречу и решить вопрос, чтобы предприятия как-то могли работать, существовать. Ситуация на предприятии тяжелая еще в том плане, что идет заборгованность по заработной плате. Я хотел бы обратиться к жителям Светловодска, своечасно сплачивать за полученные услуги, за полученное тепло. Чем лучше вы будете за эти услуги оплату делать, тем более качественная эта услуга у вас будет. На данном этапе люди не получают более 5 месяцев заработную плату. Это связано с тем, что мало того, что долги, еще и плохо поступают деньги в осенне-летний период. Ну, как вы видите, по городу люди работают и субботу, и воскресенье до 12 ночи, до 3 часов ночи, для того, чтобы в ваших будинках всегда было тепло и хорошо. Особенно мы, конечно, озабочены были тем, что у нас проблемы были по запуску с городской больницей, проблемы были с запуском некоторых садиков, школ-интернат, потому что трассы реально уже устарели, им более 54 лет. Поэтому реально нужно вкладывать деньги, модернизировать всю эту систему. Но учитывая динамику 12 миллионов погашения долгов прошлых лет и выйти в этом году на ноль, я думаю, ну не нужно быть особо большим серьезным экономистом, чтобы просто рассчитать, что предприятие может спокойно в течение 60 месяцев, то есть 5 лет, не в ущерб развитию предприятия, оплачивать долги прошлых лет, вот которые остались 17 миллионов, 17-229 тысяч, и спокойно заниматься и модернизацией, и обеспечением предприятия заработной платой, и, может, даже выделение каких-то дивидендов для города Светловодска.
Поэтому я вот призываю всех жителей города Светловодска более серьезно относиться к тем вопросам, которые связаны с теплом. То есть своевременная оплата гарантирует качественную поставку услуг. Что касается вот здесь вот коэффициент компенсации 2, чтобы я смотрю на эту тему, слишком много уже пошло слухов и преувеличений. Значит, тариф, утвержденный для опалення населения, он утверждается комиссией НКРЕКП. А вот этот коэффициент, который будет применен к предприятию, коэффициент 2 в случае незаключения договоров, это будет чисто положено на убытки предприятия. Поэтому, кто там спекулирует тем фактом, что у нас газ подорожает, мало того, что в этом году он подорожал на 100%, в следующий месяц он еще будет два раза дорожать, это как бы неправдивая информация, поэтому вы не верьте, заходите на сайт Светловодск-Побута, смотрите информацию. Мы периодически в изданиях Светловодск-Вечерний, в интернет-выданиях выдаем эту информацию, ее все можно посмотреть. Поэтому вот такая ситуация, как говорил Валентин Валентинович, очень непростая, очень тяжелая. Вот. Ну, я думаю, варианты решения есть, и совместными действиями мирского голова, депутатов, общественности, я думаю, мы эту проблему решим. Поэтому вот такая вот ситуация, как есть, я вам все объясню. В принципе, Леонид все, Юрьевич, спасибо. Прошу. Глава профсоюзного комитета Светловодского. Петренко Леонид Юрьевич, председатель первичной профсоюзной организации Светловодск-Светловодск. Ну, сразу скажу, что у нас профсоюзная организация молодая. Она была организована, создана на предприятии в мае 2015 года. В связи с тем, что оглядываясь на те действия предыдущих руководителей и отношения предыдущих, скажем так, работодателей, ну, работодателя в других лицах, я имею в виду, то коллектив чувствовал себя практически бесправным. Там могли и незаконно уволить кого-то, значит, могли и назначить некомпетентного человека, который не имел никакого отношения, даже не понимал в работе вот тех или того или иного оборудования. Поэтому была создана такая, значит, профсоюзная организация, которая вошла в состав областной профсоюзной организации работников жилищно-коммунального хозяйства и бытового обслуживания населения. Ну, оглядываясь на то, что происходило, естественно, коллектив принимал, вернее, профсоюзный комитет избранный и профсоюзная организация принимала определенные решения по поводу того, что вот на предприятии должен работать директор, который будет назначен непосредственно представителями работодателя, которые подтвердят свои полные полномочия, то есть с паспортом, с, в частности, от Товполитреда директор, который придет с паспортом, с регистрацией своих полномочий в едином реестре, и тогда будет работать там тот или иной директор. Но, несмотря на это все, трудовой коллектив работает, прикладывает все усилия, понимая ту ответственность, которая, значит, возложена на это предприятие, несмотря ни на что. Потому что то, что и работа зависит от предприятия, вернее, развитие предприятия зависит от его бесперебойной работы, и то, что, значит, ну, люди понимают, что такое оставить город без тепла, без отопления. Поэтому и прошлый отопительный сезон люди работали, так скажем, ну, можно сказать, на полном своем энтузиазме, а этот еще тем более, несмотря на то, что счета у нас арестованы, заработная плата выплачивается очень тяжело, это все делается через комиссию по трудовым спорам, потом исполнительная служба, и только потом, когда исполнительная служба уже принимает решение, выплачивается эта заработная плата, но тем не менее. Трудовой коллектив работает, и несмотря ни на что, вы сами видите, вот передо мной предыдущие, значит, выступающие сказали, что город находится с теплом. Ну,
что хочется сказать, что вот я сегодня был на сессии на нашей городской и слушал вот выступления депутатов и их отношение к этому. И я когда выступал, значит, это я, скажем так, ну не только свою позицию высказывал на, при выступлении, а высказывал позицию трудового коллектива. Что вот на протяжении всей работы, всего, значит, вот этой вот с 2015 года, когда сменилось руководство, да, мы, я сказал, что мы благодарны в тот момент, когда была попытка рейдерского захвата, мы благодарны и нашему городскому председателю, и депутатам, там, и от областного совета, и местного совета, которые присутствовали там, значит, предотвращая вот это все. Представители общественности, вот. Но потом дальше работа на предприятии, там появлялся только городской председатель, больше никто, все, ни депутаты, ни из депутатского корпуса, мы писали, то есть профсоюзная организация писала обращения, на всех депутатов были написаны, каждому персонально, на депутатские фракции, значит, о том, чтобы депутаты пришли на предприятие, поинтересовались, а как работает трудовой коллектив, а хватает ли там, значит, как таковых там материалов, чем, значит, ну, скажем, работает и с чем работает, и как работает коллектив. Но никто из депутатов не пришел, не приезжал только городской председатель. Больше никто ничем не интересовался. Значит, соответственно, коллектив, смотря на это, естественно, он и, скажем так, возмущен. А сейчас тем более возмущен, потому что, ну, вы же видите, и заработная плата не выплачивается, и все социальные выплаты, и если взять, заглянуть в коллективный договор, который был заключен между профсоюзной организацией и работодателем, естественно, там очень много социальных вопросов, которые не решаются. Ну, естественно, работники высказывают свое и негодование, и недовольство по этому поводу, но, тем не менее, значит, профсоюзная организация проводит какие-то и встречи, и мероприятия, и собрания проводит, вот, и объясняя вот эту ситуацию. Ну, вы же сами понимаете, что люди есть люди, и каждому нужно. Там у нас даже на предприятии есть, работает семьями, есть, работает и муж, и жена, а есть и дети работают, которые, ну, представьте, не получают зарплату, им нужно за что-то жить, за что-то существовать. Естественно, я их прекрасно понимаю. Вот. Ну, соответственно, тоже со стороны профсоюзной организации были обращения и к депутатам, и всех уровней, и областных, и к депутатам Верховного Совета, и по фракциям, и тем, где, к тем депутатам Верховного Совета, которые избраны от нашего, значит, округа, там, от нашего там района или области. Вот. Ну, нам ответил только единственный, это депутат Каплин. Сделал депутатский запрос. Мы туда писали, вот в этих своих обращениях мы писали о тех действиях предыдущих руководителей, о том, что предприятие было доведено до такого состояния, которое практически, ну, уже, ну, на грани, оно работает, как говорится, на грани. Писали об этом всем, но ответ только пришел от одного народного депутата Каплина, который, значит, сделал депутатский запрос на полицию о том, что как ведутся те уголовные дела, которые, значит, были возбуждены против тех и те запросы, которые мы направляли, предприятие направляло в прокуратуру, в милицию, значит, как ведутся расследования по факту разворовывания и доведения предприятия вот до такого состояния. Там, понимаете,
люди, которые предыдущие там работали, руководство, и там другие, то есть и руководители даже, вот, которые ушли с бывшим генеральным директором, руководители там определенных подразделений, они доходили до того, до такого цинизма, что они забирали туда все, даже то, что принадлежало предприятию. А один человек, я не буду называть фамилию, даже забрал удостоверение, по которым были обучены работники предприятия, значит, по охране труда. Он даже забрал эти удостоверения и унес с собой, понимаете? Для чего он это сделал, я не понимаю. Ну вот, вот это вот был факт такого, скажем, циничного отношения к, вот, к тому, к этому предприятию. Поэтому в заключение хочу сказать, что трудовой коллектив и профсоюзная организация, которая представляет трудовой коллектив, приняли такое решение, что выразить в соответствии параллельно решению Светловодской городского совета выразить недоверие бывшим руководителям и соглашаться с требованиями ТОВ Политрейд, который не принимает никакого участия ни в управлении, ни в развитии предприятия, ни в какой-то помощи, ни в любом ракурсе, никакого, скажем так, движения со стороны этого совладельца совершенно нет. Вот. Вкратце, может, как-то я сбивчиво рассказал, но вот такая ситуация на предприятии у нас. Но, тем не менее, коллектив работает. Да, спасибо. Я ще скажу декілька слів, потім перейдемо до запитань. От ви всі були присутні на проведенні сесійного засідання, бачили ситуацію, ту атмосферу, яка там відбувалася. Я запросив депутатів, кажу, шановні, давайте ми сядемо за стіл перед камерами, журналістами, поспілкуємося. Тому що то спілкування в форматі Балаганова-Паніковського, а ти хто такий, там, коли доходить уже до образ. І вибачте, люди, які мені годяться в сини чи в дочки, починають зі мною спілкуватися на підвищених тонах. Ну, мене важко вивести з рівноваги, і я не піддамся на ніякі провокації. Дивіться, що хочуть зробити. Зараз попереду зима. От я прийшов на посаду міського голови і не пішов на певні компроміси, на договорняки, і не піду ніколи. Так от, команду я сформував тільки в січні, перед лютим. Що хочуть? Вибити заступників, оголити виконавчий комітет, а потім на виході оголосити Козирчуку недовіру. От розставляють капкани, шукають місця. Я цього не боюсь. Якщо буде політична криза, то ми всі підемо на перевибори. Як на мене, то зараз я виграв би з таким ошеломляючим успіхом, що більшість не пройшла б тих депутатів близько, міську раду. Але розуміючи, що не наразі зараз вибори, що треба працювати над проблемами громади і міста, я не буду на цьому наполягати. Але я хочу запевнити громаду Світловодська, що я не піду на договорняки. І буду працювати з повною віддачею в інтересах міської громади. От якби тут сиділи, прийшов Вадим Іванович, він журналіст, і потім може виступити трохи. Якби сиділи зараз депутати, які дуже активно виступають на сесії, ми б з вашою допомогою спілкувались конструктивно, тому що на питання, які вимагають відповіді на сесії, я їх не отримаю. Там іде чистий політичний популізм, який не працює на користь громади, на жаль. Я запрошував декілька разів, уже багато, мабуть, з півроку депутатів, що давайте сядемо за стіл з журналістами, перед камерою. Якщо у вас є інша програма розвитку міста, будь ласка, сформулюйте і запропонуйте. Якщо ви не переконаєте, я погоджусь. Але мені казати, де і що як робити? Я голова виконавчого комітету Світловодської міської ради. Я обраний громадою, а не депутатами. І я буду робити так, як мене навчило життя, як у мене є досвід. І саме головне, що я буду всі свої дії робити в інтересах Світловодської міської громади. На сьогодні питання вирішення керівництва Світловодспобуту та й подачі газу дуже складне. От я поки не сформував собі шлях, куди треба йти, як вирішувати. Завтра я буду їхати до Києва.
Може, візьму з собою Дмитрія Дмитрича. Сьогодні ще буду вести переговори з НАК «Нафтогазом», з Мінрегіонбудом, буду шукати шляхи. Може, ми знайдемо шляхи, що вдасться підписати за директорство Дмитришина. Тому що, як мене, то він влаштовує на 100%. І я бачу, як людина досвідчена, що політичні рішення в призначенні директора такого складного підприємства, ну, не на користь міській громаді. І біда України, що більшість керівників великих підприємств, управлінь, міністерств і відомств зараз по політичним мотивам підбираються. Не по професійним якостям, а по політичним мотивам. Ну, вибачте, не може юрист керувати таким підприємством складним. Там треба досвід технічний, технологічний і розуміти, що відбувається на підприємстві. Там великі загрози того, що підприємство може або, не дай Бог, вибухнути, котли, це котельні, або зупинитись. Отака ситуація. Прошу запитання, будь ласка. Ви трохи шоковані чи що? Ситуація дійсно складна. Я відповім. Дивіться, на сьогодні в Україні не підписані договори 4 підприємства. 4 по всій Україні. Одне підприємство і місто одне, де Рада оголосила стан як такий, що надзвичайний, це Світловодськ. І вже там бігуча строка по інтеру нас показують. Чи є спільні підприємства? Ну, як на мене, це не досить досконала форма, коли 50 на 50. Співвласники. Це юридичний тупік в прийнятті рішень. От одна сторона зараз блокує рішення, все, ми не можемо нічого зробити. Ми можемо зробити, ми йдемо цим шляхом, щоб рішенням суду того засновника вивести з процесу управління господарством. Тому що є всі підстави. От я казав на сесії своїм колегам-депутатам, кажу вам, що підприємство засновується з певними завданнями і намірами. Перше завдання – це надання якісних послуг по теплопостачанню. Це перше. А друге, по результатам роботи року мати гарні фінансові результати. Ну всі, хто працює на якихось підприємствах, ставлять перед собою задачу отримувати доход, прибуток, ну і задоволення. Це джекпот тоді, да, в ідеалі. Так, ну вибачте, в нашому місті, коли ріжуться заводи, там, ці всі схеми напівворовські, я не розумію цього. От я приводив приклади там, депутатів, коли якось думав, що я зможу їх переконати, і вони мене почують, зрозуміють, казав, що є корпорація Тесла, де винайшли автомобіль, який на сьогодні, ну супер технологія. Так от я позавчора бачив, що власник Тесли винайшов дах з черепиці, яка виробляє електроенергію. Вона по вартості трохи дорожче, ніж оце покриття фінської черепиці. Робить будинок автономно незалежним на 100%. Не треба ні газу, ні вугілля, щоб його опалювати. І за 5 років повністю себе окуповує. Власник цієї корпорації Тесла зараз збирає кошти, щоб вже людей відправляти на Марс і на Венеру. Там по, не знаю, скільки, по 200 мільйонів вже є такі бажаючі. Ну, світ дуже швидко йде вперед, дуже швидко. Ну, мені не зрозуміло. У мене таке враження, що є в нашому місті деякі мешканці, в яких немає дітей, немає онуків, немає сім'ї, немає родичів. Ну, не можемо ми працювати на самознищення. Будь ласка, питання. Я трохи на емоціях, тому що, вибачте, достало вже до живого. Прошу тебе. Скажіть, будь ласка, чи зможете ви вести переговори з політрейдом, маючи рішення міської ради березневе? Дякую. Сьогоднішнього немає. Дивіться, я пояснював депутатам, я продивлявся відеозаписи і пояснював їм, що тоді, маючи процедуру лютого, коли ми прийняли рішення про недовіру там, певним особам, то я виніс питання на сесію і сказав, що давайте, а в грудні мені рішенням сесії заборонили вести будь-які дії. Мене позбавили такого права, як Світловського міського голову. Це повноваження міської ради, кажу, я вам дуже вдячний, супер, будете колегіально приймати рішення, спілкуватися з політрейдом. Але коли пройшла спроба рейдерського захоплення,
Потім Козярчук помотався в Київ, вийшов на Мін'юст, написав скаргу на Петренка, там розглянула комісія, це все час. І Петренко тоді затвердив цей протокол, яким було виведено з реєстру Михайлика і поновлено Дмитрішина. Якраз в березні, розуміючи, що далі кроки, які я мушу починати, це переговори з політрейдом про наші наміри в майбутньому, що ми будемо робити, які завдання стоять перед нами. І по факту я, вибачте, готовий з чортом спілкуватись і підписувати певні угоди, щоб вони таки були на користь міській громаді. Ну не можна ставати в позу і нічого не робити, це тупік. Так ось, в березні Світловодська міська рада прийняла тоді рішення, воно таке от завуальоване, як дуалізм, да? Що одним пунктом дозволити міському голові, а другим пунктом там за умов тих, то й тих. Але тоді були наміри, я просив повноваження тільки в частині початку переговорного процесу. І сьогодні я дуже просив депутатів, що, будь ласка, давайте ви свою позицію зараз оголосіть на сесії. Ви даєте мені право і дозвіл на умовах політрейду погоджуватись на їхню кандидатуру. Чи не даєте? Тому що юридично там начебто є підстави в тому рішенні. Але я розумію, що буде далі. Я їду в Київ, якщо я не знайду завтра рішення, щоб залишити Дмитрішина, я буду шукати, прикладати всі зусилля. Тому що я повторю, мене він влаштовує на 100%. І колектив теж. Я спілкувався з колективом. Колектив його приймає, колектив йому вдячний, він має авторитет, все. Супер, розумієте? Але якщо ми не знайдемо рішення юридично, може я завтра і підпишу протокол, може, я ще не знаю. Але я скажу, що буде далі тоді. Тоді сесія збирається і Козярчуку підводять недовіру, що він не на користь міської громади підписав протокол, порушивши там певні засади. Отака ситуація. Але розуміючи ситуацію, що місто не може бути заручником депутатів, обраних Світловодською міською громадою, по партійним спискам. І от я зараз звертаюся до Світловодської громади. Будь ласка, ходіть на вибори. Ви під час виборчого процесу делегуєте свої повноваження депутатам Іванову, Петрову, Сидорову. Не працюйте на слух. Коли вам розказують там певні представники політичних сил, я не буду називати прізвища, розказують дуже гарно, обіцяють дуже гарно, то вони в Києві, вони сюди не приїдуть. А тут ви обираєте представників їхніх партій. Як кажуть, як пише Біблія, судіть їх по ділам їх. Дивіться, що ця людина зробила в житті. Чого вона досягла? Яка в неї історія? Яка репутація? Я не хочу йти на перевибори. Я розумію, що це не на користь міській громаді. Але може ситуація дійти до того, що міський голова може ініціювати перевибори. Це прописано в законі про місцеве самоврядування. Я цього щиро не хочу. Будь ласка, питання. Да, прошу. Так, дивіться, я поділяю вашу думку, і цю думку я доніс до губернатора. Кажу, я бачу, що політично можна вирішити, підписати протокол, але колектив може не сприйняти керівника. І людям ніхто не заборонить написати заяву і піти з роботи, просто звільнитись. От я цього боюсь, що, щоб не настали тоді... А це колектив, він сказав вам, представник колективу, профсоюзний лідер, що колектив... Ну я не хочу зараз подробиці кримінальної справи, тому що там дійсно принижували гідність людей. Коли йшла та кампанія, вивернули сервери, забрали паперові носії всі, всю бухгалтерію. Ну так чи не так? Ну. Я не буду казати там, які автомобілі і все проче, проче. Я доніс цю думку до прокурора обласного, до начальника Служби безпеки України, до губернатора. Кажу, що я дуже боюся, щоб не настали технічні, техногенні наслідки, коли вже не буде вирішуватись питання підписання
протоколу чи підняттям руки депутатами? Прошу, Тетяна. Я просто продовження теми. Скажімо, ви поїдете завтра зустрінетесь з політрейдами, погодитеся на їх кандидатуру Андросова. Ну, мабуть, це не секрет, що він тут відвідує усі наші заходи і сесії міської ради. Він зацікавлений стати директором. Далі що? Збирається сесія і обговорюють його кандидатуру, як там написано в березневому рішенні? Ні. Я сьогодні просив депутатів це оголосити. Ні, вони сказали, у вас є всі повноваження, приймайте рішення. Без депутатів. Так, а в тому рішенні в березні немає такого пункту, що за згодою сесійської ради? Ні, немає. Там тільки зміни до статуту за згодою ради. А от кандидатура директора – це міський голова і та сторона визначається. Приходить Андросов і заходить на підприємство так само, як намагався. А підприємство його не сприймає, колектив. Дивіться більше. Ми на сесіях приймаємо певні рішення там про створення теплокомуненерго, про... і потім надходять запити на міського голову, надайте копію прийнятих рішень. Я не можу не надавати ці документи, тому що є закон про доступ до публічної інформації, до рішень сесії, все. І оперативно ці рішення витягуються і йдуть зразу позови до суду, щоб скасувати наші сесійні рішення. Ну йде дуже серйозний юридичний супровід всіх цих питань і рішень. Ми поступово формуємо громадянське суспільство. От вибачте, я почув недавно такий вислів, що українська нація зараз в позі на шпагаті. От ми ще не формуємося. У нас ще нема нації, ми тільки починаємо такими от певними елементами розуміти, що від нас дуже багато залежить. І от якраз тиск знизу громади на представників влади, на міського голову, на депутатів. От сьогодні ми почули, хоча там мене звинуватили, що я привів своїх... людей, які мене підтримують. Я нікого не запрошував, я кажу чесно вам. Люди самі прийшли, розуміючи, що ситуація дуже складна. І от виступи представників громади показали, що громада стурбована. І от сьогодні сидить представник громади, який виступав, якщо не помиляюсь, ви представляєте організацію БЮТ? Да. Може сказати декілька слів? Да. То ви досить критично ж виступали. Підійдіть, будь ласка, сюди от, на мікрофон. Ні, до всіх. Це боль душі, понимаєте? Я зачастую посещаю сесії, да? Вот. Я дуже удивлен, возмущен. Значить, компетенцію депутатів – це одне. Я вважаю так, якщо ти не фахівець в якомусь ділі економічному, значить, фінансово, там, педагогічному, медицинському, не стоїть взагалі йти депутатів. Ну, якщо ти водитель, да, или ти заливаєш топливо на ЗАЕС і сидиш в депутатській залі, що я можу, як та людина, що видуває тебе кандидат депутат, що я можу тебе мати? Ти нічого не зможеш, ніяких позитивів надати. Ніяких, буквально, до суспільства. Як можна, і це, собственно, вина наша, нам треба задумуватись, дивитись і дуже уважно, хто висуває себе кандидатом в депутати. Дуже уважно, щоб не допустити, а тут ошибок, це що ми допускаємо. От. Я кажу, щоб знову не наступати і не бити себе в одному місту. Понимаете? Вот. Я дуже недоволен депутатським составом. В основному количестве депутатського составу він не на своєму місці. Можете представитися? Та ні, я не хочу. Ну що ж, ви ж вже говорили. Не так знаю. Все. Хто знає вас? Ну представтесь нам. Будь ласка, питання. Да. Я питання таке до... Леонід Юрійовича? Так. Прошу. У нас есть
письма мы там не на, я извиняюсь, по-моему, не на конкретно на депутата, мы отправляли запросы на каждую фракцию депутатскую, и указывалась фамилия председателя фракции. У нас все эти письма есть, отправленные, зарегистрированные, они у меня я есть. Я вас разумею, просто вы сказали, что я... Ну, я, вибачте, извините, значит, я не каждому оговорился, может. Дякую, ну, зрозумію. Якщо можна, ми на каждого председателя фракції наших вот депутатських відправляли. Я зрозумію. Якщо можна пару слов, я не питання. Не в якості питання, а в якості просто, ви тут сказали, що я депутат, можливо висловитись. Я хотів би теж висловитись. Я хочу висловити свої, скажімо, висновки ті, які я зробив. Ці теми, тема світлового погляду для мене не нова. Я якось вже казав громадським активістам, що ще в 2011 році ми займалися, там, пробували зробити програму, але вийшла концепція реформування теплопостачання в місті. Ми випустили брошуру біля 300 екземплярів. І я був тоді директором цього проєкту, і щось там пробували зробити. Тому ця проблема для мене знайома. Що я хочу сказати? Ситуація, яка зараз склалася, вона склалася внаслідок тому, що світловий побут протягом від початку свого створення і до цих пір, ну, я не буду говорити там про створення, законно, незаконно, він не контролювався ні депутатами, ні попередніми міськими головами. Тобто він робив все, що він хотів робити. Тому ситуація зайшла в тупік. Я, наприклад, солідарен з тим, що зараз говорять представники колективу. Про те, що от то, що вони не довіряють тій стороні, це 100% я їх в цьому підтримую. Я на попередніх сесії говорив, на цій сесії я, правда, мовчав, на попередній я говорив, що я не розмовляв, неможливо взагалі розмовляти з людьми і щось разом укладати, і щось підписувати. В тому випадку, якщо вони шантажують місто. Нема проблем. Дайте можливість людям опалення, тому що ви єдиний представник, єдиний монополіст. Дайте можливість людям опалення, тобто хай підписують, а потім ідіть сюди і доводьте своє право. Як ми побачили зараз суд, в суді можна прийняти рішення і скасувати рішення. Рішення про незаконне, там, скажімо, про рейдерський захват, не рейдерський, все це в судах проходить. Я правильно зрозумів? Правильно. Тобто суди виносять нормальне рішення. Тому чому так не робить? Але та сторона, я так розумію, що вона шантажує. Тому я думаю, що ми повинні стояти. Я тут підтримую колектив міста, я підтримую міського голову, тому що не можна піддаватися на шантаж. І я думаю, що громадяни нашого міста, я думаю, що мешканці наших будинків, жителі нашого міста повинні теж сказати своє «за». Ну, не потрібно ж подобатися тому стокгольмському синдрому, що от нас захопили, давайте ми зробимо так, як вони хочуть. В принципі, Майдан показав, що ми можемо протидіяти. Я не закликаю до Майдану. Але ми повинні шукати це рішення. Я думаю, що багато таких депутатів є. Чому не приймається, теж хочу висказати своє припущення. Це ще раз повторю. Моє припущення. Просто є зацікавлені сторони в тому, що, щоб СП, верніше, централізоване опалення в місті припинило своє існування. Хтось хоче отримати у власності котельні, якась сторона, інша сторона – і ще якась хоче, щоб припинилось, і тоді вони, як чорти з табакерки, так скажемо, з'являться тут, скажуть, а в мене тут десь тут лежить маленька котельня, я її поставлю тут і буду вас опалювати, і буду я рятівник міста. Ну, я думаю, що це неправильно. Чому? Тому що потрібно, перш за все, думати про місто, думати про наших, про своїх співгромадян, про своїх сусідів. Якщо ти живеш в котеджі, то думай про тих, хто живе в багатоквартирному будинку. Давайте наладимо місце, давайте сядемо і ще раз піднімемо. Не хочете там ту концепцію брати, не хочете це, іншу концепцію. Давайте створимо програму, за якому ми будемо реформувати теплопостачання. Я думаю, там, якщо за таким підходом, там для всіх знайдеться можливість себе застосувати. Але ми повинні, перш за все, дати
опалення для людей. Тому я, наприклад, підтримую саме такий підхід. Я думаю, що не повинно ми йти на шантаж. Ну і депутати теж повинні сказати якось, не мляво, а сказати, що да, я от саме за таке. Так, а як же дати опалення людей, коли ми не йдемо на шантаж? Як на мене, то сьогодні виступи депутатів не були млявими. Навпаки, були досить агресивними. У мене своя думка. І я, якщо чесно, то себе стримую. У мене своя думка. Я не побачив того, що я хотів побачити. Я будь ласка, ще які питання? Ну, скажіть, будь ласка, заспокойте людей, або ж навпаки. Невже Кіровоградгаз може відключити світловозь від газу? Комерсант, який продає газ і отримує мільйонні прибутки. От для чого їм відключати світловоз? Він не продає. Дивіться, шановні журналісти, газ продає НАК «Нафтогаз». Він має певну ціну. І він комерційна структура. Є певні правила і певні постанови. Якщо договір не укладений, то тоді коефіцієнт 2. І тоді газ із 7 тисяч стає там 14 чи 15. Підприємство фактично банкрутує. Розумієте? От сьогодні там сказали, що чи зможе підприємство, не підприємство, а міський бюджет утримувати таку ціну. Ні, міський бюджет ні копійки не дасть. Це якраз комунальні підприємства, школи, садочки, лікарня, мешканці будуть платити по тарифу НКРЕ, а підприємство просто не зможе далі платити двійну ціну. І воно збанкрутує і зупиниться фактично. Розумієте? Отака ситуація сьогодні. Ну, ніхто не замерзне, я думаю. Я буду шукати виходи з цієї ситуації. Ситуація дуже проста. Козярчук не йде на договорняки. Ну, не влаштовує там певні наші клани і групи, такі міський голова. Ну, от що не роблять, не йде. Не хоче. І ще от обіцяю мешканцям міста, не піду. Буду робити все, щоб в місті було спокійно, робити дороги. От в цьому році зробили покрівлю. Мене знову ж таки, мені дорікають, що не на часі було. Так це проєкт попередньої влади, я просто його реалізував. Ну скажіть, хіба стала гірше наша головна споруда в місті, мерія? Ну і став герб більш-менш, і зроблю, і фасад зроблю, і нікуди не піду відставку, не сподівайтеся. Цапюк ситуацію переламав Олександрів, в нього такі самі були качелі. Він знайшов там певні підстави, прийшли депутати до нього, візьміть, значить там фракція. Він каже, в плен не беру, нема чим кормити. Буде тут таке саме. Тільки час пройде, все буде окей. Якщо питань немає, дуже вдячний всім. Ну, ми вам бажаємо успіху. Та все буде добре. Місто не залишиться без тепла. От дивіться, я ще раз повторюю, я запрошую депутатів на комунікації, на спілкування, і я готовий, якщо є в них певні програми розвитку міста, якщо вони переконають, що це на користь міській громаді, я готовий розглядати різні проекти. Ну, вибачте, якщо мені пропонують певні проекти, які я знаю, як були реалізовані, шляхом там, ну не буду, зараз не хочу давати коментарі, не піду я на це. От в цьому році перша котельня, яку ми запустили, це спорткомплекс, і будемо запускати басейн, скоро там очищають воду зараз, там певна процедура повинна пройти. Він буде працювати постійно, і ціна там буде мінімальна, дітки будуть, і будуть змагання, все буде. Наступні кроки – це утеплювати будинки. Це те, що дасть на виході зменшення навантаження на бюджети мешканців Світловодська і на бюджет Світловодська в рази менше навантаження. Тому що ми втрачаємо тепло зараз через стіни, через все. Оці питання от політичні, ну це геть не ті питання, які треба не вирішувати. Треба займатися тим, що веде до розвитку громади. Все буде добре. Гарного всім дня і да. Вирішимо питання всі.